бойові ракети, космічні комплекси, космічні апарати, супутникові системи та багато іншого за останні 67 років розробили в Дніпровському конструкторському бюро «Південне». Сьогодні, розповідають УКБ, працюють над кількома проектами, як закордонними, так і українськими. В тому числі триває робота над супутником «Січ-2-1» за особистим завданням президента. Часу дали до кінця року. Це оглядовий супутник, і перш за все інформація має бути використана в різних галузях господарства. Це і землекористування, це моніторинг надзвичайних ситуацій. Але ж деякі питання безпеки також можуть вирішитися за допомогою цього супутника. В цьому році ми закінчимо відновлення власного наземного сегменту, який забезпечить виконання робіт з експлуатації цього супутника і майбутніх супутників. Січ-2-1 за останні десятиліття – перший український супутник. На нього планують витратити 98 мільйонів гривень. Фінансування Кабміну згодив напередодні 7 квітня. В конструкторському бюро запевняють – у терміни вкладаються. Розробляють наразі ще ступені і двигуни для ракетоносіїв класу «Циклон», які можуть виводити супутники та інші вантажі на низькі і середні навколоземні орбіти. Ми бачимо, що фокус інтересу зміщається з геостаціонарних високих орбіт на низькі орбіти. І на цих низьких орбітах предполагається розміщення в ближайшій перспективі великого кількості однотипних апаратів для предоставлення широкої общественності различних услуг, телекомунікаційних, прежде всего. Ми вважаємо, що такий комплекс, в случае його создания, буде мати большой коммерческий интерес и большой спрос. Это рабочие места, это загрузка, это основа для развития, для модернизации как производственных, так и научно-технических средств. Паралельно працівники КБ «Південне» беруть участь і у програмі НАСА. Розробляють концепти місячного містечка. Запропонувати закордонним партнерам, кажуть, є що. Ми можемо взяти участь за рахунок створення невеликих супутників. Наразі в нас є проробки місячного лендера Хопера, який зможе доставити на поверхню Луни до 150 кг корисного навантаження. Також ми пропонуємо наші можливості в частині створення систем енергозабезпечення майбутньої місячної бази. До втілення підійшли нетривіально. Всі ідеї та напрацювання можна побачити у VR-шоломі. Випробував місячне містечко за версією конструкторського бюро наш оператор Ілля. Очень интересный опыт побывать на космической базе. Так все реалистично было. Это намного интереснее, чем просто посмотреть видео или фото. Так ты можешь побывать в шкуре космонавта. Каждая страна что-то может запропонувати своє. Ось КБ «Південне» пропонує свою реалізацію лунної місячної програми, ну, бази. Є база, є лендер Хопер, який робить розвідку та бере проби ґрунту. А також транспортна система. Де можна побачити звичайній людині цей концепт, або це тільки тут? Тільки тут. Ну, можна побачити його на виставках, і також у міжнародних виставках теж демонструємо цю концепцію. 13 січня уряд схвалив концепцію загальнодержавної цільової науково-технічної програми України на 2021-2025 роки. Простіше кажучи, космічної програми, якої до 2017-го не було взагалі. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9-го каналу.